Вітаю в ефірі, студія репортер. Мене звуть Костянтин Гричаний. Сьогодні ми будемо говорити про підтримку вітчизняних виноробів. У нас в студії заступник голови Одеської облдержадміністрації Олег Муратов. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю, пане Костянтине. Дякую за запрошення. Раді бачити, як завжди. Дякую, Олег Михайлович. Скажіть, давайте от спочатку зрозуміємо, що в нас взагалі з врожайністю винограда відбувається, так який врожай цьогоріч. І чи ну які тенденції? Чи немає тенденції до скорочення площ? Тенденції є, і, на жаль, на сьогоднішній день вони розпочалися, відверто кажучи, не сьогодні і навіть не вчора. А тенденції є тенденції до скорочення площ, ну, мабуть, десь з 10-го з 11 го року розпочалися. На день кожного вони... року фактично на сьогоднішній так? день в Одеській області близько 25 тисяч гектарів винограду по Україні близько 40. Скажу так, що колись на Україні було 400 тисяч виноградників, зараз 40. Різницю відчуваєте. Да? Проте, хочу сказати, що, мабуть, в цьому році цей рік вже є переломним роком, і в наступному році все-таки нам вдасться відновити тенденцію по поступовому збільшенню площ насаджень виноградників. Я спілкуюся з багатьма. Фермерами, підприємцями і все-таки е, розуміють, що це і виноград столовий, і виноград технічний, з якого виробляється вино е, натуральне, вино і гристе, і інші напої. Це, в принципі, продукт притаманний одеському регіону, особливо Півдню, відверто кажучи. І ми сьогодні основний виноробний регіон. Ми виробляємо близько 70-75% як. І винограду, так і вина. Якщо брати урожай цього року, скажу так, він, мабуть, трішечки гірший, ніж в минулому році, хоча в минулому теж був не дуже причини. в минулому році це була посуха, а сьогодні, в цьому році, виноград не встиг відновитися. Виноградна лоза, знаєте, це така субстанція, дуже жива така субстанція. Я дуже довго можу про це розповідати. Але хочу сказати, що їй для відновлення потрібно декілька років. Знаєте, це як людина, яка перехворіла, вона не може на наступний день, це зараз актуально, не може піти вже працювати на 100% так як. Тому, е що стосується якості е винограду, і, в і потім, тому що з якісного винограду буде якісне вино, то в цьому році, якщо казати про білі сорти винограду і біле вино, то... Очікуємо на якісний червоне трішечки воно не добрало сонця, тому що десь особливо в червні був дуже, дуже дощовий червень, і не добрало сонця. Це дуже важливо. Напевно, для того, щоб фермери вирощували виноград під вино, так а виробники виготовляли напій, потрібно, щоб вони були впевнені в своєму майбутньому, що їхній бізнес буде процвітати. А для цього неодмінно потрібна підтримка влади. От що власне в цьому напрямку пропонуєте ви, що пропонує влада на рівні Києва? Дякую за питання. По-перше, ми, мабуть, з початку року, як тільки прийшов Сергій Рафаїлович. E, проблема йому відома, і e, колись на початку 2000-х була програма підтримки виноградарства і садівництва, де півтора відсотка від e, обсягів продажу йшло в спецфонд. І тоді у нас в Одеській області були дуже серйозні посадки виноградників. E, скажу так, що ми збільшували тоді площу, тому що по виноградникам безумовно ще. Антиалкогольна компанія середини 80-х років дала дуже серйозний удар, і він після того, в принципі, повністю не відновилися на сьогоднішній день. Безумовно, не відновилися, я ж цифри називав. Ми провели дуже цікавий захід, називається дводенна конференція з проблемних питань розвитку виноробно-виноградарської галузі. Ми її планували спочатку провести в одноденному форматі, потім перевели в дводенний. Перший день ми працювали в Інституті виноградарства і ім. виноробства імені Таїров. Працювали фахівці. Було дуже багато людей, і крафтових виноробів, і виноробів не тільки з Одещини, Миколаївщини чи Херсонщини, були і з Дніпропетровщини, були з Запорізької області, і з інших областей, тому що географія виноградарства зі зміною клімату трішечки розширюється. Я вам скажу, що на сьогоднішній день виноград вже садять в Київській області. І скоро вже будуть і в Чернігівській садять. Ну, це і трохи інші обсяги все одно. Безумовно, але поступово, поступово така тенденція є. Тому ем, була дуже серйозна розмова. Ем, перший заступник міністра аграрної політики пан Висоцький, це вже я про наступний рік кажу. Ем, президент Національної академії аграрних наук, керівник Укрвинпрому, наш голова, безумовно, голова. Ем, Миколаївської обласної державної адміністрації, представники ще з декількох областей, ми дуже активно працювали. Реально, от сьогодні, буквально годину тому Сергій Рафаїлович підписав листа на прем'єр-міністра з проблемних питань розвитку виноробно виноградовської галузі. І там пропозиції за результатами дводенної роботи на п'яти сторінках. Їх було на 12 сторінках. Ми... Три дня ще їх опрацьовували на п'яти сторінках. Це ці пропозиції, що повинен зробити уряд, що повинен ініціювати уряд, внести зміни в яке законодавство, що повинно зробити міністерство, і що міністерство АПК, що повинно, до речі, зробити Міністерство освіти та науки, і що повинні зробити обласні державні адміністрації. І е, ми продовжимо до серйозної розмови, тому що за результатами нашої розмови е, нас, представників регіонів, було. Запрошено до робочої групи, яка є в Міністерстві ОПК. Ключове питання на сьогоднішній день це законопроект, так званий 6010. Це зміни і доповнення до закону профільного про виноград та виноградне вино. Цей закон він приймався близько 10 років тому, безумовно, вже десь застарів. І сьогодні ключове питання зробити так, щоб були правила гри на 10-15 на років наперед. Потім є ще два законопроекти 5306 і 5307, які були презентовані на нацраді реформ при президенту, які теж ми вважаємо, що треба підтримати. Я вам скажу, мабуть, ви будете здивовані, але в нас на сьогоднішній день в Україні на 30 му році незалежності до сих пір немає закону України про внутрішню торгівлю. І сьогодні неврегульовані питання, так як вони повинні бути врегульовані. Це взаємовідносини між виробниками-постачальниками з одної сторони і торгівельними мережами з іншої сторони. Це дуже ключове питання. Тому, якщо ми візьмемо брати по списку. Е це буде дуже довго. Ну там є зарегульованість, певна так, спрощення процедур. Це все зрозуміло, але я думаю, що окрім там суто профільних якихось моментів е, виробників, то ну це не, не, не дуже буде цікаво. Глядачеві да. От, Ну, дивіться, От, що глядачеві глядачеві, глядачеві цікаво. Якість вина і його ціна. Правильно От, правильно ну, ну, напевно, питання. Правильно. Акцизу хотілося. Ну, Дивіться, бути. що стосується виноградного вина, то там акциз, одна копійка на літрі, акцизну марку. Ми будемо знімати. Акциз теж будемо знімати. Але те, що стосується Ігристого вина, як ми там раніше mm -hmm. називали його шампанським. От я, до речі, бачив вашу дискусію з представником достатньо великого бізнесу в цьому е контексті, яка сказала, що е ну, акциз знімати, в принципі, можна, але мінімальну ціну не варто знімати, тому що е піде. Ми, фальсифікат. ми подумали наступним чином. Ну, чесно кажучи, акцизна марка від фальсифікату не дуже захищає. Тим більше вона зараз електронна і кажуть, що вже е в принципі, е ми дійшли до такої точки зору, що треба знімати мінімальну розрібну ціну на виноградне вино вітчизняного виробництва, а на імпортне не треба знімати. Сьогодні мінімальна роздрібна ціна на вино як імпортне, так і вітчизняне, 45 гривень, 45 гривень, <кхи> гривень за літр. Ну, планується, хоча б підняти її на 55 гривень для імпортного вина. А для. Вічняно е, це моя позиція. Я вважаю, що якщо ми хочемо називати вино продуктом харчування, а це глобальна задача прописати це і в законі про виноград та виноградне вино, що це продукт харчування, і що і в законі про безпечність харчових продуктів теж це прописати. що… Вино не є алкогольним напоєм в більшості європейських країн, і не тільки європейських, і, і, і в Чилі, наприклад, воно не є алкогольним напоєм. Виноградне вино, натуральне без додавання спирту та цукру, є звичайним продуктом харчування, таким як вода, таким, як вибачте, сік. Ви знаєте, що, наприклад, якщо ми візьмемо почитаємо Біблію, то в Біблії частіше, ніж про вино, згадується тільки про хліб. І ми розуміємо, що це історія, це історія не тільки України, а це історія світова історія. Тому для чого ставити тоді мінімальну роздрібну ціну, якщо це є продукт харчування? Розумієте? Ціль мінімальної розрібної ціни це фіскалізація. Це для того, щоб було простіше е, рахувати акциз. Щоб е, ми розуміли, і, ну скажімо так, є мініма, мінімалка, від тої мінімалки всі і відштовхуються. Якщо в нас акциз буде ноль. То немає сенсу в цьому. Тоді е, ще таке питання щодо захисту від фальсифікату. Я, я, зараз. Які, так. Проте є інше проблемне питання. У нас дуже високий акциз на ігри вина. Найвищий в Європі. А на ігри вина акцизу практично немає ніде. В Європі є невеликий акциз у Франції, десь приблизно на наші гроші 3 е, гривни на пляшку. А в нас 16 гривень на пляшку це акциз. Тому ми програємо конкуренцію. Ми програємо конкуренцію за полицю по цілій низці причин. Зрозуміло, що коли ми йшли в сод, ми підписали те, що ми підписали. І ми в цьому році зняли будь-які акцизи на будь-які імпортні е, вина. І це, безумовно, е, б'є по внутрішньому виробнику. Внутрішній виробник повинен захищатися. А от сьогодні. Е, Відверто не чекав зустріти Івана Васильовича Плачкова в обласній державній адміністрації, і випадково, як йшов до вас, я його зустрів. І він мені каже: Ну я ж розумію, це один із наших виробників, таких ключових, торгівельна марка «Колоніст». Ми з ним дискутували за всі ці речі. Я навіть Олег, треба брати качество. Я повністю згоден з ним, що треба брати якість. Для цього треба. Щоб наші люди розуміли, що наше вино, якісне вино для цього ми прописали там цілу низку позицій, наприклад, створення е, незалежної лабораторії з якості вина. Е, і прописати всі ці речі. Ну, це технічні, технічні стандарти. Розумієте? Це перше. Друге, е, популяризація напоїв е, не тільки в Україні, а й за кордоном, але не тільки за кордоном і в Україні наших вітчизняних. У нас досить великий внутрішній ринок. Я впевнений, що всього виробництва ну, на внутрішній ринок досить. Проте е, імпортні е, сьогодні мають ну, більш, більше можливості зайняти полиці. Чому я е, згадав про закон про внутрішню торгівлю? Тому що у нас сьогодні, вибачте, рітейл, тобто торговельні мережі, вони дають, кажуть, ми беремо товар на реалізацію з відсрочкою 90 чи 180 діб. Це. Вони його вже продали, а гроші повертають через півроку. Ви мені скажіть, хіба це нормально? А те, що стосується а по імпорту, там інша ситуація, тому що там той виробник, наприклад, італійський, да? він отримує серйозні дотації від держави. Він віддає на реалізацію, а йому експортно-імпортне агентство вже компенсує там під ну, 50%. Тому наш постачальник-імпортер, в принципі, його не дуже цікаво, коли він отримує гроші, тому що він, в принципі, їх. Товар отримав, ну умовно кажучи, наполовину безкоштовно. От І ви таких кажете, нюансів ви, дуже багато. Ви кажете, 55 гривень мінімальна ціна, yeah. зараз 45. Зважаючи yeah. на всі е, видатки, так е, то скільки собі вартість цього вина? От, власне, як, якщо ну, виробник транспортування можливо, вже, так. відверто кажучи, я не є прихильник великої кількості. Я вам відверто скажу, що я розмовляв е, з великими нашими виробниками, ну там Шаба, Колоніст де, і деякі інші. У них собівартість нормальної бутилки вина мінімум 100 гривень. От, а ви кажете, за кордон не 55 мінімально поставити. Тому, я, тому, я, яка що ж його собівартість буде? Там, ну і Яка Європі, його якість, відповідно? В Європі менше, ніж 1 євро це буде, тому що там держава компенсує дуже багато. Uh -huh. Європейський Союз і інші. Якість Ну, от з якістю треба е, працювати через сліпі дегустації, через те, про що ми говорили, і все-таки найближчим часом запустимо цю програму Знак якості. Пам'ятаєте, ми на одному з попередніх ефірів з вами про це говорили. Ми будемо запускати таємних покупців і будемо розповідати людям, що якісне, що неякісне. І я хочу вам сказати, що ми на, цьому, на цій конференції ще дуже серйозно говорили, як треба ну, в рамках законодавства, скажімо так, Обмежити цей імпорт. Ну, єдина ситуація, це ви правильно кажете, це антидемпінгові розслідування. Це те, що можна зробити сьогодні в рамках нашої угоди в Світову організацію торгівлі. А яким чином борються з антидемпінгом? Якщо ми розуміємо, що є е, змова імпортерів, то тоді просто встановлюється певний розмір мита. Наприклад, якщо воно імпортується, там, умовно кажучи, по 2 долара, а ми то буде 30%, значить автоматично держава нараховує ще 30% на ці 2 долара чи 2 євро. І таким чином ми піднімемо, ми піднімемо той ціновий діапазон. Розумієте? Інакше нам буде дуже складно: засилля дешевого імпортного вина ну, не може бути якісним вино, яке коштує в нас. Півтора євро, умовно ну, кажучи, забути кажу, за пляшку. Не може воно бути. Що там в ньому є, як кажуть наші колеги-виробники, що не буває іспанського вина з міцністю 11%. Тому що там такі кліматичні умови, які дають ну, більш, як, більш таке, 13-14%, міцність, це природа там така, тому що це сонце, там. ну в Іспанії багато сонця і так далі. Тому, значить, питання до якості це ключове. Але я вам хочу сказати одну просту річ: що поки ми з вами, як споживачі, не можемо не зрозуміємо, що якісне не може коштувати дешево, ну, воно не полетить. Я, наприклад, особисто. Ну, просто за... взагалі навіщо чорнила запускати на внутрішній ринок а якщо у нас що... такого багатства, достатньо? Тому що, ну от е, така позиція, ми домовилися. Е, з Євросоюзом про визнання там певних сертифікатів і так далі. Це ще було в 2007 році. Вибачте, це ще було, коли ми там в світову організацію торгівлі. Тому ми повинні боротися шляхом жорсткого контролю якості. Шляхом антидемпінгових росіду я не хочу сказати, що не потрібно бути на, на, на полицях імпорт. Він повинен бути, тому що якщо його не буде, то тоді наш вітчизняний виробник, скажімо так, розслабиться, йому не буде. Конкуренція це дуже серйозна річ. Але конкуренція повинна бути чесною. А також популяризація, як 100, ви вже 100. сказали, вітчизняного виробника. Yeah, yeah. От і напевно в цьому найперше має бути зацікавлений власний вітчизняний, той самий вітчизняний виробник. От приїжджає людина до того ж Кишинева, там чудові туристичні маршрути, там дійсно є що подивитися. У нас, у нас ця... щось у нас є, але погодьтеся це ну, все-таки на трохи іншому рівні. Я скажу так: у нас трошки інші відстані, ніж в Молдові. Десь, хоча область приблизно така ж за розмірами. Е, ну, вибачте, у нас в гарний вихідний день в тому ж центрі культури вина, шабо 500 відвідувачів, іноді до тисячі. Ну, шабо, наприклад, Але шабо... Це ж за, дивіться, це, це, задушки, це... виносимо шабо задушки. Да. Але ж в нас на півдні дуже багато дійсно є місць, де є що подивитися. Є. Але ж, ну, Ми так... розробляємо маршрути, дивіться. Є ж така е, маршрут називається дороги вина та смаку. Е, але це все поступово. Ви розумієте? От зараз, до, до речі, ця ситуація з ковідом вона дала такий досить серйозний поштовх для розвитку внутрішнього туризму. І це позитивно. Е, поступово поступово. Тут треба ж ми говорили не тільки про великих виноробів, а й про малих виноробів ми говорили, що в них на сьогоднішній день ну, виступає там винороб, який ну, крафтовий, так називає, невеликий, він бере в руки і дістає таких 10 таких журналів. Він повинен щодня їх заповнювати, ці 10 журналів. Я, чесно кажучи, не розумію, для чого. Ну, взагалі, давайте ну, в крайній випадок перевіримо його кінцевий продукт, те, що він виробляє. Правильно? Для чого кожен день він заповнює, яка вологість повітря, яка температура повітря і так далі. Потім його приходять, перевіряють. І десь там він щось не так заповнив, йому податково раз, з першого разу 17 тисяч, з другого разу там 34. Два, три, чотири таких штрафи і, і все, і можна закриватися. Я цього не розумію, тому ми там в, в, ну, теж винесли позицію, що треба спрощувати цю ситуацію максимально. Далі. Я, наприклад, хочу вирощувати, е, займатися е, виробництвом вина. Я малий винороб. Ну там е, ліцензія зараз не так дорого вартує, але є моменти. Наприклад, але є проблема. Я повинен посадити виноград. Цей виноград починає плодоносити так трішечки більш-менш нормально тільки на п'ятому, на шостому році. Я ні, не маю права на сьогоднішній день купувати у своїх сусідів виноград і виробляти це вино на продаж. Тобто, я повинен вкласти гроші на 5, 6, 7 років і чекати, як то кажуть, з моря погоди. Хіба це нормально? Тому ми вийшли зараз з пропозиції для малих виноробів, що. Тимчасово на 5 років дати їм можливість купувати у інших фізичних осіб виноград для того, щоб вони могли готувати, ну, виробляти це вино. А в цей час їхні виноградники ростуть. І через 5 років. Двері зачиняються, все, і вже потім не можна купувати. Сьогодні ми не зможемо, нам треба стимулювати цю ситуацію. А я вам навів приклад, що 5-6 років людина просто вкладає кошти. І це неодноразово вона вкладає кошти. Ще ж кожен рік треба його обробити, кожен рік його треба підрізати і зробити весь комплекс агротехнічних заходів. При цьому гроші ти почнеш отримувати. Ну, я кажу, на шостий, на сьомий рік, тому що на п'ятий рік ти його зріжеш, можливо, там перший там. І воно ще повинно там, ну, певні процедури пройти. ну, Воно ж е, повинно там в бочках від, е, пройти процедуру бродіння і так далі. і так далі. Це ненормально. І таких ненормальностей дуже багато. Тому я задоволений чим, що в нас була дуже серйозна відверта розмова, і ми сьогодні зрозуміли, що І вона була професійною. Тобто… Конкретно, коли ми візьмемо, то написано, що пункт такий, то статті такої, то закону такий такого, то викласти в такій-то редакції. Розумієте, да? це ми вже професійно відпрацьовували всі ці питання. Їх багато цих питань. Деякі питання ми будемо вирішувати на уровні обласної державної адміністрації те, що ми можемо вирішити. Багато питань будемо на рівні міністерства вирішувати. Міністерство розуміння має таке. Ми е, будемо презентувати наші пропозиції на початку наступного місяця в міністерстві, можливо, навіть ще раніше. Можливо, на наступному тижні будемо презентувати. І е, будемо рухатися. Тут не, не так все просто, не, не так все швидко, але рухатися ми будемо однозначно, тому що якщо ми нічого не будемо робити, ми цю галузь втратимо. А це галузь для Одеської області така знакова. Вона дає і робочі місця, особливо в сільській місцевості. Я не кажу вже про податки, але це просто така галузь, ну без якої складно собі, наприклад, уявити в одеську область. Ви казали, кажете, що не просто, що все складно, і будемо рухатися, але поступово, що швидко не вийде. Не ви зв'язку зв'язку із цим. Е, власне, якщо ми починали ефір, завершуємо якраз законодавчою зарегульованістю галузі. Так, ви на одному з ефірів казали, що ну звісно, що це галузь в першу чергу така е, регіональна, трошки так дійсно, і Київ. Е, ну, дивиться як з Києва нацюгали, що це десь там на півдні, це їхні проблеми. Зараз ви кажете, що Поступ, вже, поступово що, ми що є розуміння на да, рівні міністерства, да, да, да. тобто воно вже з'явилось. Я вам скажу відверто, є розуміння на рівні багатьох міністрів, які приїжджають в Одеську області. Ми mm -hmm. не просто так їх возимо і показуємо і розповідаємо, і вони мають можливість, скажем так, продегустувати якість цього продукту, тому що. Краще ніж е, такої реклами, іншої реклами не буде. А коли людина бачить, що це продукт якісний і що він зроблений е, з любов'ю, і що е, ну, таких моментів дуже мало не тільки в нас, а там у всій Європі, тоді наша задача залучити їх як своїх прихильників. Нам це поступово вдається. Сергій Рафаїлович е, особисто, е, скажімо так, е, агітує спілкується, розмовляє, ну і ми, як його команда, безумовно цим цим займаємось. і будемо займатися далі. Я впевнений, ви знаєте, після оцього ось, е, крайнього заходу, я впевнений, що нам багато чого вдасться, тим більше, що ми е, об'єдналися з колегами з інших пів, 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 півдня України в першу чергу. На початку листопада цього року буде проводитися в Миколаєві Національний виноробний форум. Ми спільно домоглися, що він 5 років. Поспіль проводився в Києві чомусь. В цьому році буде в Миколаєві. В наступному в Одесі, потім в Херсоні вже домовилися. І е, можливо, деякі законодавчі ініціативи до цього часу будуть проголосовані і, можливо, будуть на форумі навіть підписані. Будемо сподіватися. Да. Займаємося. Олег Михайлович, я вам дякую за цікавий ефір. Дякую, вам. що прийшли до нас. Дякую. Олег Моратов, заступник голови одеської облдержадміністрації, був гостем нашої студії, яку провів Костянтин Гречани. Залишайтеся з репортером.